Восьмой день блокады трассы на Винницу принес свои результаты. На разбитом 7-километровом участке дороги в Раздельнянском районе начала работать спецтехника. О капитальном ремонте речи пока не идет. По словам губернатора Одесской области Максима Степанова, который приехал в Павловку на встречу к участникам бессрочной акции перекрытия, для начала нужно обеспечить хотя бы проезжаемость пути. При помощи грейдера засыпят ямы и немного выровняют наиболее аварийные участки трассы. А уже весной, когда будут перечислены деньги, здесь развернутся полноценные работы. Все, що я зараз намагаюсь від Кабінету міністрів, від народних депутатів, щоб було справедливий розподіл коштів, щоб не в Києві вирішували, хто яку мені дорогу ремонтувати, а виходячи з того, що в нас відбувається, які дороги нам потребує вперше необхідно ремонтувати. Моє мнение, якщо так, як розказав губернатор, що це буде практично як підготовка повністю, і це буде підтримуватися, я вважаю, що це хоча б такий вихід.